Хмельницьку міську раду. Зранку туди увірвалося 30 озброєних осіб у масках. Охорона опору не чинила. Ті, хто тепер контролює будівлю, називають себе представниками харківської громадської організації «Оплот» і вимагають ухвалення закону про місцевий референдум. І до його проведення загарбники обіцяють приміщення не полишати. Роботі чиновників не заважають, натомість не приховують, що і далі захоплюватимуть адмінбудівлі.